8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Полонених моряків та інших бранців Кремля вже доправили до Києва. Про це Радіо Свобода розповів один із родичів моряків. Відомо, що обмін полоненими між Україною і Росією відбувся вночі, написав у Фейсбуці новообраний генпрокурор України Руслан Рябошапка. Літак нібито сів у Жулянах. І саме там зараз перебуває наш Руслан Сміщук. Він на прямому зв'язку. То які новини маєш, Руслане? Олександр, ну от наразі ми знаходимося біля виходу із зони прильотів терміналу А аеропорту імені Сікорського, стара назва Жуляни. А тут зараз чергують, чатують десь біля десятка знімальних груп. Ви можете побачити камери. Ось там далі зали очікування. Вони працюють у штатному режимі і, на жаль, от, окрім журналістів, поки що ознак того, що звільнених полонених привезуть сюди, немає. Немає збільшеної активності поліції, Служби безпеки України, державної охорони чи служби протоколу, як це завжди буває от при таких величезних, важливих заходах. А крім того, тут на місці ми побачили декілька родичів полонених моряків, але вони поки що з репортерами не спілкуються, і здається, що вони сюди приїхали, теж начитавшись інформації з інтернет-мас-медіа. Дається взнаки відсутність перевіреної твердої інформації, проте є багато чуток за різними версіями, або літак із Москви ще не вилетів, або є і така версія, що полонених моряків вже привезли до України, але поки що не показують широкому загалу, до них не пускають журналістів, але цю інформацію, наприклад, у прес-службі ВМС спростовують. А також є версія, що полонених будуть доправляти до України у декілька етапів або різними літаками. Є ще версія, що, можливо, борт із звільненими сяде у міжнародному аеропорту Бориспіль. Там зараз теж чергують репортери. І от, на жаль, це вся інформація, яку ми можемо повідомити на цю годину. Проте ми тут працюємо, ми чекаємо на повернення наших звільнених. Олександр. Дякую, Руслане. Руслан Сміщук зі столичного аеропорту Жуляни. Він намагається з'ясувати, чи справді повернулися українські військовополонені. На Донбасі не вщухають обстріли. Попередньої доби бойовики 17 разів порушили режим припинення вогню. Окупанти атакували із БМП, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Особливо напруженою видалася ситуація біля Зайцевого, Луганського, Водяного і Мар'їнки. Втрат в українському війську немає. У Дрогобичі поліція затримала двох комунальників, які мали відповідати за стан будинку, що обвалився в ніч проти середи. Їх підозрюють у недбальстві. Правоохоронці з'ясовують, чому служби не реагували на звернення людей щодо незадовільного стану чотириповерхівки. Христина Гашенко продовжить. На місці трагедії досі працюють рятувальники. Біля будинку – мешканці та родичі загиблих. Мешканці, звичайно, нижніх поверхів отримали, як нам казали попередньо субмедексперти, травми на сумісні з життям. Більшість відселених мешканців – у родичів. 20-х місцева влада поселила в гуртожитку та готелі. Марія Макар майже добу не відходила від будинку. Я мучаюся, не можу, я привикла до своєї хати. Я не знаю, як мені жити далі. Стільки людей загинуло ні за що. Рятувальники попереджають, можуть обвалитися бокові стіни, тож забирати речі з квартир людям дозволяють по черзі. Власники квартир кажуть, тріщини в будинку з'явилися після ремонту в магазинах на першому поверсі. Люди неодноразово зверталися до комунальників, та вони не реагували. Підвал, розумієте, от вона, то там стояла вода по кісточки. Там було все, розумієте, руїна, там все повалилося. От коли тут будували чи цей перукарню, наприклад, то в квартирах були тріщини. У поліції порушили кримінальне провадження за трьома статтями. Одна із них – службова недбалість. Затримали двох працівників комунального підприємства, які відповідали за ремонт будинку. Даним особам буде оголошена підозра і слідчий звернеться в Дрогобицький суд для міри запобіжного заходу. Чому комунальники не реагували на звернення мешканців, у міськраді пояснити не можуть. Кажуть, про такі звернення не знали. Переконують, дозволів на перепланування приміщень першого поверху не давали. Я голова міста, який відповідає за місто з 2016 року, з кінця 2015-го і до сьогоднішнього дня.
на мій проміжок часу, коли було, ніяких дозволів на перепланування, на ніякі дозволи на зміну цільового призначення квартир не було. Зараз експерти оглядають уцілілі приміщення. Вони і вирішать, чи можна повертатися людям до своїх осель. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. У Києві розпочався табірний збір для курсантів Національної академії внутрішніх справ. Як першокурсники знайомлять із обраною професією, бачила Іванна Еліна. Це ситуація після футбольного матчу. Так навчають майбутніх поліцейських. Це були практичні заняття. Я була в ролі телекомунікацій. Моє завдання було вести переговори з групою хуліганів. Складно, мені здається, в тому, що потрібно знайти якусь спільну мову з людьми іншими. Потрібно старатися пристосуватися. На базі навчально-наукового інституту номер 1 у Києві курсанти лише 5 днів. Нині тут триває табірний збір, який допоможе поліцейським адаптуватися до навчання і випробувати власні сили. Тут о 6-й ранку у нас підйом, в 6:10 ми виходимо на зарядку, до 6:40 у нас зарядка. Дуже складно просто звикнути до цього режиму, пристосувати своє тіло. Надання домедичної допомоги, робота на масових заходах та оформлення ДТП. Саме ці вміння передусім освоюють першокурсники. Знайомлять студентів з професією на практиці. На даному пристрої зафіксовано 3 нулі. Це говорить про те, що даний учасник дорожнього руху керував транспортним засобом тверезому. Ще один етап навчань – вогнева підготовка – один із найважливіших предметів. Навички, які насамперед мають опанувати курсанти – вчасно діставати зброю, правильно її перезаряджати та, власне, стріляти. Вчать холостінню. Чому приділяється йому багато уваги? Тому що це дає фізичну пам'ять працівнику поліції, не задумуючись застосовувати вогнепальну зброю в екстремальних ситуаціях. Сміла! Вогонь! Цьогоріч до лав Національної академії внутрішніх справ вступили понад 700 першокурсників. Майже 300 з них – дівчата. Відбір, кажуть працівники академії, був жорстким. Втім, і не дивно, адже щоб стати правоохоронцем, потрібно мати неабияку витримку та підготовку. А це під силу не всім. Руки прижать. Вищено, барабан слухаємо. Іванна Еліна, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Дональд Трамп скасував візит у Польщу. Запланована зустріч з Володимиром Зеленським не відбудеться. Глава Білого Дому змінив наміри з огляду на ураган Доріан, що насувається на південне узбережжя США. У Варшаві Трамп мав узяти участь у урочистостях з нагоди 80-ї річниці від початку Другої світової та зустрітися із українським колегою. Візит планують організувати в найближчі місяці. Усі ресурси федерального уряду спрямовані на протистояння урагану. Я вирішив відрядити віце-президента Майкла Пенса у Польщу цього тижня замість мене. Циклон Доріан може бути серйозною проблемою, тож мені важливо залишатися тут. У Флориді вже готуються зустріти буревій Доріан. Будівлі укріплюють мішками з піском. У штати сусідніх регіонів прикидають військових. Від середи Флорида в режимі надзвичайного стану. Населення запасається водою і харчами. Удару стихії очікують цими вихідними. Зараз Доріан вирує на Карибах. За прогнозами синоптиків, до зіткнення з американським узбережжям він сягне 4-ї категорії з 5 можливих. Сильний смерч пронісся над китайським містом Гаосюн. Торнадо зафільмували місцеві жителі. 9 людей постраждали, їх ушпиталили із легкими ушкодженнями. Вихор пошкодив понад 1,5 сотні осель, зривав дахи, валив дерева і підіймав у повітря автівки. Смугасте поповнення в зоопарку Ліми. Там народилося трійко бенгальських тигренят, одне з яких альбінос. Малятам уже 2 місяці, вони цілком здорові і активні. Білу дівчинку назвали Лімою на честь столиці Перу, а на клички для 2 інших тигренят у звіренці оголосили конкурс. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.